Учасники бойових дій мають право отримати земельну ділянку площиною 10 соток для будівництва та обслуговування житлового будинку, дачі або гаража. За період 2014-2015 року було звернень близько 1400 заяв до нашого управління. За 2016 рік близько 700 заяв по виділенню земельних ділянок по місту Чернігову. Чернігівська міська рада планує надати учасникам АТО близько 450 ділянок під забудову в житловому масиві Лісковиця та 128 ділянок під дачне будівництво на околиці міста. Вважаю, що на найближчих сесіях воно вже має бути затверджений цей детальний план, тому що постійно депутати з різних фракцій питають управління архітектури, коли вже буде затверджено. Я думаю, вони мають вже під тиском громадськості видати цей детальний план на затвердження. Має сесія міської ради затвердити цей детальний план і потім вже вийти на видачу даних земельних ділянок. Коли це буде по термінам, це вже питання до управління архітектури та містобудування Чернігівської міської ради. В'ячеслав Назаренко, Ігор Березинський, Військове телебачення.